Я, Голий Віктор Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу народу України! У слові, започаткованій справі, у думках рідних і колег, живе і житиме згадка про Віктора Голого. Час зупинився лише у його серці, а усе натхненне, українське, степове, через яке не спала і страждала душа, залишив по собі цей мрійливий чоловік. Бунтарський характер, говорять про таких, та й справді у пошуках своєї самореалізації Віктор, мов вітер, підхоплював всі новаторські ідеї, при цьому глибоко занурювався у філософію предків. Надзвичайно велика роль його педагогів, напевно, батьків, настанов батька, слів і молитв мами. Вони колись сказали сину: «Ти обдарований голосом Божим, і вже не думай про щось інше, роби як пращури, твори натхненно». Відтоді ототожнення себе з суспільством, державою, краєм злилися для Віктора Голого в слова «родина», «нація», «патріотизм». І як важливо не здаватись кимось у бутафорських вчинках, а бути українцем. Чуєте голос? Це Віктор співає на весіллі. Промовляючи: «Я не знаю ту, що просите, я знаю свою, рідну». Ой, ви очі, очі дівочі, як же ви можете зводить людей? А ще ось на фото він з прапором у січневу за метіль іде з громадою на черговому міському заході. Людину славлять її вчинки і справи, і не маючи за мету вішати ярлики слави Віктору Голому, скажемо: «Завітайте у міський краєзнавчий музей і дізнаєтесь, скільки зроблено для розвитку туристичної галузі міста методистом з питань туризму Віктором Голим. Тут створено більше 10 туристичних маршрутів, ряд презентацій, рекламно-інформаційних буклетів. Віктор разом з такими ж натхненними земляками став співучасником утворення міської громадської організації «Туристично-краєзнавчий клуб Чорнолісся». Регулярно особисто був організатором та учасником різних туристичних змагань і заходів. Не був осторонь під час започаткування та розвитку велотуризму на Знам'янщині. Напевно, у згадках багатьох залишиться смачний, приготовлений Віктором куліш. Історія України – це наука про минуле чи майбутнє? Історія для людей чи люди для історії? Історія формує націю чи навпаки? Віктор Голий ставив собі ці питання, вивчав і досліджував історію України, рідного краю. А доля визначила так, що він сам став її частиною. Краєзнавство, історія були справою його натхнення і покликання. Але не на рівні захоплення і цікавості, а на рівні самоосвіти, самопізнання, самовдосконалення. Він стверджував: «Вивчаючи історію, ти отримуєш не тільки інформацію і знання. Ти відчуваєш потужний енергетичний зв'язок, силу духу і любові до рідної землі багатьох поколінь українців. Ти розумієш свою причетність до минулого, відповідальність за майбутнє». Камені от серед поля, там, серед лісу, людьми, стародавніми людьми використовувалися як древні святилища, як місця сили. Приносили там різні жертви лісовим богам, там, небесним, там, річковим. От. От така от історія. Ну от Чорний ліс займає 26 тисяч гектарів. Це Чорний ліс, Чутянський ліс,
урочище Круглик. От, воно займає близько 26 тисяч. Раніше, тисячу років тому, Чорний ліс займав близько 80 тисяч гектарів. 80. От Знам'янка була вся в Чорному лісі. Чорний ліс доходив до сучасного села Пантаївка, Пантазіївка, і ну, до Володимирівки він не доходив, ну десь так от, от за сучасне село Петрово він доходив. Це південь. Об'єм лісу був величезний. Для Віктора найулюбленішим розділом у вивченні історії рідного краю була археологія. Експедиційними дослідженнями займався на високому професійному фаховому рівні. Фотографував артефакти, консультувався з провідними археологами області, фіксував на карті місця знахідок. Всі ці матеріали лягли в основу його наукової праці – археологічна спадщина Знам'янщини. Захоплювали його найдавніші часи – скіфський та чорнолійський періоди. Можна сказати з впевненістю, це історичний факт, що саме з території Знам'янського району бере початок, саме від Мельгунівського кургану бере початок так зване скіфознавство. Вся наука про скіфів розпочалася саме тут, на Знам'янщині. І це буде, безумовно, один з найголовніших, найпривабливіших туристичних об'єктів на Кіровоградщині. Як фахівець з питань археології досліджував козацький період в історії краю, заселення краю, національну визвольну боротьбу початку ХХ століття. Хоч найстаріші села Знам'янського району були засновані не козаками, а були засновані вони вихідцями з Російської імперії, старообрядцями, це села Плоске і Знам'янка, але інші, не менш старі, такі як Дмитрівка, Цибулеве, такі як Ухівка, Макариха, Диківка і цілий ряд інших, та ж сама Чорнолістка, вони були засновані саме козаками. Козаками Миргородського і Лубенського козацьких реєстрових полків. На екрані кадри – краєвид степів, тепле літнє сонечко, легенький вітерець і говорить Віктор. Це чергова екскурсія зі школярами до земель прадавніх цивілізацій. В Устинівському районі – Монастирище. Походження цієї назви є кілька. Перш за все, це територія, котра раніше мовалася двома рукавами річки Інгул, один з яких зараз є пересохшим. І за однією з версій сюди відправляли дівчат, котрі не могли завагітніти. І тут вони набували певні енергетичні, значить, підзарядки, їх тут лікували травами. Після цього у них народжувалися діти. Окремий Чорнолійський полк імені козака Мамая – осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у місті Знам'янка. Міжнародна українсько-британська експедиція з дослідження Трипільського поселення біля села Небелівка Новоархангельського району Кіровоградської області. Це далеко не весь перелік місць і заходів, де проявляв свою життєву позицію Віктор. Був членом Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Брав участь у діяльності молодіжних громадських організацій національно-патріотичного спрямування «Січ» та «Сокіл». Щорічно ставав учасником всеукраїнських акцій «Вшанування отаманів Гайдамацького краю Холодний Яр», «Вшанування пам'яті легендарного кошового отамана Запорізької Січі Івана Сірка», які проходять на острові Хортиця. Не працює у міському краєзнавчому музеї, він продовжував свої археологічні пошуки і робив наукові обґрунтування своїм дослідженням. Диплом переможця конкурсу «Кращий музей Кіровоградщини» і почесне друге місце у номінації «Краще наукове дослідження» на жаль, Віктор Голий не зміг отримати 20 вересня 2014 року. Але ця відзнака є особливою, вже як пам'ять про небайдужу людину-науковця. Як і у кожного з нас, у Віктора Голого були потаємні, близькі, рідні серцю місця і люди. Це село Плоске,
земля пращурів, родина, кохана дружина, син Мирославчик. Існує невидима закономірність. Свідомий українець мусить постійно звірятись з минулим. Так десятки років тому діди, прадіди Віктора Голого ставали на рушник і давали обітницю. Я вручаю тобі своє серце, своє серце, свою долю, свою долю, свої мрії і надії, свої мрії і надії. Я обіцяю тобі, я обіцяю тобі любити тебе, любити тебе, захищати тебе, захищати тебе, розуміти тебе, розуміти тебе, підтримувати тебе, підтримувати тебе, співчувати тобі, співчувати тобі, цінити тебе, цінити тебе. В радості і печалі. В радості і печалі. В щасті і смутку. Щастя і смутку. Віднині і навік. Віднині і навік. Кетьми прийшла карта нарокувать. У розрізі сучасного життя буремність подій змусила Віктора бути свідомим і зробити ще один вибір, який вийшов за межі мирного спокою. Але, можливо, навіть несвідомо до такого вибору він був готовий. Дорогий! Усміхнений і з гарною товариською вдачею, обдарований натхненно любити життя, Віктор полетів за лелеками вдалечінь. Осягнути, прийняти історію трагедії родини, міста, країни дуже нелегко. А ще важче дивитись у майбутнє, де мільйони запитань сиріт, матусь, дружин завмирають сльозою на щоці і лунають, лунають, лунають імена героїв, які тихою ходою пішли за небесною сотнею. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою хрисні тривоги. За тобою завжди будуть мандрувати очі мої.
якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України. Дякую.